Вітаємо всіх. Зараз ми продовжимо акцію біля будинку Луценка. На жаль, він не вийшов до нас. Кричав о 6 ранку хлопцям про те, що ми всі проплачені. Не захотів спілкуватися. Ну, казав, що з батьком має поспілкувати. Ми продовжуємо акцію під домом Луценка. Вони стоять на намет. Ми вимагаємо зняти статтю Севіріона з звинувачення по 110 статті Кримінального кодексу. Тільки що заїжджала якийсь автомобіль. Ми знаходимося в селі Стоянка біля скромного маєтку генерального прокурора, який жодного дня не займався бізнесом. У цій будівлі знаходиться Альфа, до речі, за нами бюджет, за наші з вами податки. Там в маєтку, в іншому дворі, я так розумію, там на території теж Альф знаходиться. Зараз якась машина чорна заїхала у маєток і, скоріше всього, Луценка вивезли. Чомусь він не захотів з нами спілкуватися. Ось, будь ласка, намет, там Джумбе Севіріонович Дангадзе все ж таки хоче поспілкуватися.